Світова зірка Керілін Вілсон приїде до Чернівців. Цьогоріч канадська мисткиня з українським корінням стала головною диригенткою Національного оркестру «Київська камерата». Їхня місія – популяризація української музики на світовому рівні. У Чернівцях ансамбль та Керілін Вілсон виступлять на День міста 6 жовтня у драмтеатрі імені Ольги Кобилянської. Чому варто відвідати концерт нашої землячки та хто запросив світову зірку до Чернівців – в ексклюзивному матеріалі «Сі4». Канадська диригентка з українським корінням Керілін Вілсон за 30 років кар'єри виступала у Королівському оперному театрі, Баварській державній опері та Метрополітен опера. 2 роки тому Керілін почала вивчати українську мову, стала засновницею та музичною директоркою колективу Ukrainian Freedom Orchestra, який від початку повномасштабного вторгнення гастролює країнами Європи та США, аби привернути увагу до війни в Україні. Керілін Вілсон декілька місяців тому відвідала Чернівці, після чого погодилась дати концерт до Дня міста. Ми готуємося вже до цієї події давно, у нас працює ціла команда. Звичайно, це і колаборація міста області, і на рівні керівництва, і на рівні, скажімо так, і голова обласної ради долучений, і ще друг наш, нашої Чернівецької міської ради, теж Олег Сандоляк, теж підставив своє плече у Управління культури міста, області. У виконанні Київського оркестру прозвучать твори видатних українських композиторів Бориса Лятошинського, Володимира Івасюка, Олександра Козаренка та інших. І вона зараз є дуже таким визнаним, видатним американо-канадським музикантом. І Керілін Вілсон, вона погодилася на запрошення, тому що міський голова Роман Клічук десь на початку цього року, якщо я не помиляюся, був на одному з концертів Київської камерети, відтак мав зустріч з головною диригенткою і запросив їх на святкування Дня міста. Концерт відбудеться 6 жовтня о 16 годині у обласному муздрамтеатрі. Бажаючи послухати музику під диригуванням світової зірки Керілін Вілсон, квитки можуть придбати у касах театру. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини Сі4.